За сценарієм головний герой Мішель веде подвійне життя. У нього одночасно і дружина Лоранс, і коханка Аліс. Проте одна необережна брехня обраниці, а згодом і іншим близьким, зіграє з ним злий жарт, внаслідок чого він і сам стає ошуканим. Ми ж в стосунках, ми ж можемо трошки брехати, трошки там, і що для людей є важливішим. Та? Тобто збрехати і жити так в брехні все життя, чи все ж таки краще зізнаватися в якихось своїх вчинках, хай вони будуть не дуже добрими, але пропрацьовувати їх у родині. Комедійний спектакль такої тематики у театрі покажуть вперше після тривалої паузи. За основу взяли п'єсу «Правда» сучасного французького автора Флоріана Зеллера. І хоч це і комедія, проте режисери театру зазначають, насправді ж за жартівливою формою прихована ціла низка актуальних проблем сучасного подружжя. Зеллер непростий такий автор, він не тільки, він не смішить, він нам розказує, які ми є. І ми бачимо від того і сміємося. Да? Тому це такий автор, який відкриває нас самих. Це комедія, бо люди кажуть, не треба нам сльоз, дайте нам комедію. Життя, кохання, любов, відносини чоловіка та жінки, коханці, дружини. І от щось цього треба. Для акторів театру «Молоді» цей спектакль про життя та стосунки дорослих людей виявився надскладним. Аби з точністю передати емоції та почуття героїв глядачам, до прем'єри готувалися півроку. Як ми всі кажемо, що це такий більш високий рівень, що ми підвищуємо свою кваліфікацію, тому що дуже складна робота, вона цікава, вона насичена, як би там комедійною вона не здавалася глядачу. В нас інші трошки переживання і інші абсолютно емоції. Відбудеться прем'єра спектаклю «Скажи мені правду, Мона Мур» 27 жовтня у Запорізькому театрі «Молоді» о 16:00, а повторний показ 28 жовтня. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.